80 тисяч гривень за кожного працівника у випадку порушень трудового законодавства сплачуватимуть роботодавці. З 1 квітня 2024 року в Україні зростуть штрафи майже на 10 тисяч гривень. Зріст штрафів пов'язаний насамперед з збільшенням мінімальної заробітної плати. Тобто з 1 квітня у нас мінімальна заробітна плата буде становити близько 8 тисяч. Відповідно, від цієї суми збільшується розмір штрафу за неоформлення трудових відносин. Тобто зараз розмір штрафу становить 10 мінімальних заробітних плат перший раз і за повторне протягом 2 років це 30 мінімальних заробітних плат. Штрафні санкції передбачені за неоформлення трудових відносин належним чином. Є 3 окремі елементи. Перше – це допуск до роботи без укладення трудового договору, тобто невиданий наказ, неукладений договір і так далі. Другий елемент – це оформлення трудового договору на неповний робочий день, але коли по факту людина виконує повний робочий день, свою роботу і так далі. І третій елемент – це несплата за працівника податків, несплата відрахувань до пенсійного фонду і так далі. Проте під час дії воєнного стану уряд запровадив лояльні послаблення. Якщо роботодавець – це юридична чи фізична особа-підприємець – усунули порушення, які були встановлені у приписі Держпраці, то тоді до них не застосовуються штрафи. Цей алгоритм виглядає таким чином, що Держпраці проводить перевірку, складає припис, в приписі говорить, що усуньте, будь ласка, порушення, там оформіть трудові відносини. І якщо там встановлений у приписі строк, роботодавець усуває ці порушення, то відповідно до нього не буде застосований штраф. На рахунок юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, які перебувають на спрощеній системі оподаткування, тобто це перша, друга і третя групи, якщо в перший раз буде виявлено, що вони там використовують найману працю без оформлення трудових відносин, то до них буде застосовано попередження. Але якщо вже протягом 2 років буде виявлено повторно, то це буде штраф у розмірі 30 мінімальних заробітних плат. Це становить близько 240 тисяч гривень. Нагадаємо, на початку повномасштабного вторгнення діяв мораторій на перевірки. З липня 2023 року їх відновили, проте з обмеженням, лише з кількох причин. Звернення самих працівників, громадян про порушення їх трудових прав. Друге – це доручення прем'єр-міністра. Це більш всього стосується підприємств, де є невиплати заборгованості по заробітній платі. І також це настання нещасних випадків з смертельними наслідками. Таке також трапляється. От це основні причини, згідно яких проводяться нашими інспекторами проводяться перевірки. Перевірки роботодавців мають право здійснювати працівники податкової служби та Держпраці. У цьому напрямку тісно співпрацюють. Державною податковою службою. Державна податкова служба здійснює перевірки по своєму алгоритму, і нам направляються тільки вже акти, якщо є порушення фактично при виявленні не оформлених працівників, вони направляють нам, і вже нами приймаються рішення по санкціям того чи іншого порушника. Якщо є звернення працівника, то фактично ми розглядаємо ці звернення, направляємо матеріали в центральний в Київ, і там ми фактично отримуємо погодження на проведення перевірки, і тоді наші інспектора виходять на перевірку. Да, звичайно, це без попередження, тому що фактично вже з направленням виходять для того, щоб, якщо є факти неоформлених працівників, щоб вони були виявлені прямо на підприємстві. Наразі інспектори Держпраці проводять з підприємцями та працівниками краю інформаційно-роз'яснювальну роботу. Основний акцент – на проведенні превентивних заходів. Ми закликаємо всіх не ризикувати, оформляти правильно трудові відносини. Це так називаємо соціальний пакет, трудовий стаж, який дозволить отримувати пенсійне забезпечення з виходом на пенсію. Для бюджету держави суттєві кошти з початком повномасштабного вторгнення, коли ще проводилися статистичні дані, підрахунок статистичних даних, то підраховувалося, що в державі порядка 3 мільйона неофіційно
працюючих людей. Якщо брати на той час, мінімальна заробітна плата становила 6300 гривень, то навіть при сплаті єдиного соціального внеску з мінімальної заробітної плати це становить біля 100 мільярдів гривень у бюджет країни. Свіжих даних немає, статистика наразі не ведеться. Проте фахівці наголошують і роботодавцям, і працівникам бути свідомими та не порушувати закон.